І більш розлого про морські втрати окупантів та удари по інфраструктурі Росії буду говорити з Валерієм Рябих, військовим експертом, редактором інформаційного видання Defense Express. Вітаю вас, пане Валерію. Слава Україні! Героям слава! Добрий вечір, студія. Добрий вечір, шановні глядачі. Отже, розпочнімо з морського бою, так назвемо це, українських дронів проти російських кораблів. Як розцінюєте втрати окупантів, якщо ми дивимося на це, як передусім за призначенням саме цих кораблів? І наскільки неспроможна Росія захистити свій флот по факту? Ну, дивіться, ми бачимо добру традицію, і вже за цей рік було, це третій знищений корабель окупантів. І тут слід зазначити, що з такими темпами, якщо йти далі, то з Чорноморським флотом, ну, вже через певний час може бути покінчено. І що стосується саме кораблів оцього типу, проєкту 22-160, це патрульний корабель, який замовлявся окупантами у кількості 12 одиниць і мав підсилити спроможності, в першу чергу, скажімо, для патрулювання прибережних зон. І це така офіційна версія. Ну, а взагалі в цього корабля є більш таке просунуте призначення, і це саме ті кораблі, які мають забезпечувати контроль і прикриття отих кровоносних сосудів, що питають у цих державу-терористи, постачаючи вуглеводні назовні для отримання стійкої валюти, для того, щоб потім їх витрачати на вбивство українців. І от якраз цей один із кораблів таких, він і був знищений. І призначення от кораблів цього класу, воно саме для того, щоб контролювати в тому числі одна з задач газогони, які йдуть Чорним морем. Є два там основних. Це турецький потік і газогон, який йде на Болгарію. Ну, крім того, кораблі цього типу, вони також супроводжують військові грузи, які курсують Чорним морем. І, ну, незважаючи на певні, скажімо так, перепони для курсування військових кораблів, все ж таки зараз державі окупанту вдається організовувати той же Сирійський експрес, яким постачаються вантажі для забезпечення угруповання, яке діє на території Сирії. Ну і відповідно вивозить частини угруповання сухопутної частини звідти і відповідних там боєприпасів і інших вже повернення на територію держави-агресорки з тим, щоб потім ці боєприпаси і цих інтервентів використовувати проти України. Тож, в принципі, головне управління розвідки знищило цю достатньо важливу для окупантів ціль. Ну і що дуже добре, що цей корабель був знищений безповоротно. Ну і тут слід зазначити, що наразі таких кораблів у складі Чорноморського флоту, ну і взагалі флоту окупантів, було 4 одиниці. Ще 2 одиниці будуються в тимчасово окупованій Керчі. Однак все ж таки тут невідомо, чи вдасться окупантам це завершити. І з великою ймовірністю все ж таки, що кількість подібних кораблів, вона буде лише зменшуватися. А хочу уточнити, а скільки часу йде на зведення такого корабля? Ну, кораблі подібного класу, вони будуються декілька років, щонайменше 3 роки, і ще також вони проходять доволі тривалий період заводських і потім державних випробувань для того, щоб стати в стрій. І це тривалий процес, і
Час тут не єдина перепона на шляху поповнення окупантів подібними кораблями. Одним із таких важливих аспектів є введені санкції проти держави-агресорки. І от саме от ці кораблі цього класу, вони також зазнали певних змін після затвердження проєкту головного корабля. І лише головний корабель був випущений там, скажімо так, відповідно до того проєкту із використанням дизелів німецької компанії МТЮ. Далі окупанти були вимушені займатися імпортозаміщенням, і замість там двигунів МТЮ було встановлено двигуни 16D49 виробництва російського підприємства. Однак ці двигуни мають там менші, скажімо так, показники, і що забезпечує, ну, забезпечує менші технічні експлуатаційні характеристики от такого кінцевого цього корабля. І тоді перейдемо до дронів, прильотів дронами. Місцева влада Курської області заявляє, що український безпілотник, цитую, впав на резервуар із паливом на території Михайлівського гірничо-збагачувального комбінату в Железногорське. Що відомо про цей безпілотник і як розцінювати саме з точки зору ефективності і наслідків удари по подібній російській інфраструктурі? Ну, якщо говорять, що впав, ну, мабуть, скажімо так, дрон ще й до того розумний, бо знав, куди впасти. І, відповідно, якщо він впав і після цього відбулося загоряння, то це означає, що ціль була уражена, ціль знаходиться неподалік від державного кордону України, і якраз от ця база є військовим об'єктом, який використовується окупантами для постачання, скажімо, логістичного забезпечення, зокрема постачання паливно-мастильними матеріалами окупаційних військ, які діють на цьому напрямку. Тож це може бути дрон, який, скажімо так, виготовляється з метою якраз виконання подібних завдань. Наразі в Україні виготовляється декілька десятків різних типів дронів, і це, скоріше за все, може йти там, якщо все ж таки там можемо говорити, що це наш вітчизняний дрон, то можемо говорити, що це дрон невеликої потужності і, ну, не найбільшої дальності, які виготовляються. Крім того, не слід виключати, що подібні дрони, вони все ж таки, незважаючи на те, що окупанти говорять, що вони українські, вони можуть бути закуплені на території Російської Федерації, зібрані і направлені якраз на подібні об'єкти. Тож, скоріше за все, російська пропаганда використовує подібні слогани для того, щоб не показувати у цієї небезпеки, у цієї ситуації для себе, коли раптово загоряються такі об'єкти. І коли це, зрозуміло, відбувається біля кордону України, то можна пояснювати, що це українські дрони. Але коли це там відбувається де-небудь у Туві або на Байкало-Амурській магістралі щось вибухає, то, ну, тут дуже, мабуть, важко буде пояснити російським пропагандистам природу цього явища. Пане Валерію, я вам дякую за цікаву розмову, за ваш час. Це був Валерій Рябих, військовий експерт, редактор інформаційного видання «Defense Express».